Сьогодні працівники муніципальної інспекції, національної поліції разом із Держпродспоживслужбою здійснювали перевірку на дотримання санітарних вимог працівниками овочевого ринку Тернополя. Заходимо на території ринків, дивимося за дотриманням вимог головного санітарного лікаря. 34-та постанова від 6 червня. Дивимося за дотриманням, щоб люди були в масочках, щоб мали рукавички, мали дезінфікуючі засоби. Також робимо профілактичні бесіди на рахунок того, що кожних 3 години повинна мінятися масочка. Суттєвих порушень інспектори не виявили, але звертали увагу на недотримання працівниками правил носіння масок та наявності рукавиць. Такі інспекції ринку проводяться щодня та мають на меті інформувати продавців про дотримання санітарних вимог. В принципі, під час обходу ви з вами бачили, що таких явних грубих порушень немає. Загально стан задовільний на ринку, скупчення людей немає. Ці рейди більш профілактичні, вони більш такі направлені на роз'яснювальну роботу, щоб не забувалися дотримуватися карантинних вимог. Носіння масок та їх зміна кожних 3-4 години, наявність рукавиць та антисептичних засобів, дезінфекція робочого місця – цих всіх карантинних заходів повинні дотримуватись працівники ринку. Але чи насправді всі їх виконують? Ну, дивіться, закрита вся пленочка, дезінфектори, постійно прибираємо. Було прибирання з хлоркою, з антисептиками. А маску змінюєте? Звичайно. Скільки разів на день? Це як виходить, дівчата? Так, все дотримуємося, обмотуємо, маску носимо, слухайте, і цей. Ну, постараємося руки мити, дезінфекцію робити. Скільки разів на день змінюєте маску? 4-5, як коли там виходить. Більшість продавців розуміють всю серйозність ситуації, пов'язану із епідемією коронавірусу, тому дотримуються правил та вимог карантину.